епідемію коронавірусу в Україні ми ще сьогодні поговоримо. А першим до центрального мікрофону сьогоднішньої програми я запрошую Давида Арахамію. Це народний депутат, фракція «Слуга народу», і він же ж очільник фракції «Слуга народу» у парламенті. Добрий вечір, пане Арахамія. Ви, крім того, що очолюєте фракцію «Слуга народу», ви ще також очолюєте тимчасову слідчу комісію парламенту, яка розслідувала причини вибухів на складах воєнних у Балаклії у березні 2017 року. І сьогодні був брифінг, де ви оприлюднили результати розслідування своєї тимчасової слідчої комісії, і ці результати викликали резонанс, тому що, виявляється, вибухи, які принесли шкоди на 12 мільярдів гривень, за попередніми такими оцінками, були спровоковані не російським безпілотником, як про це каже офіційна версія слідства, а за даними вашої комісії, це були підриви із землі. І зараз дуже активно обговорюють озвучену вами версію. Скажіть, будь ласка, на чому ґрунтується саме такий висновок, який суперечить офіційній позиції слідства Служби безпеки України, і кого ви в такому випадку вважаєте винним у цих вибухах? Давайте спочатку, добрий вечір всім. Коли я тільки особисто прийшов до парламенту, враховуючи те, що до цього був військовим волонтером, ця тема дуже була зворушна, тому що за якимось там загадковими обставинами серія військових складів, які знищено було 40% всього боєзапасу країни під час війни. Ну, тобто це викликало дуже багато питань, і, на жаль, ніяких відповідей на ці питання не було надано суспільству. І більш того, були багато легенд, так званих, да, щодо цього питання. І тоді я ініціював створення цієї тимчасової слідчої комісії. Треба всім глядачам усвідомлювати, що ТСК, тимчасова слідча комісія, це не є слідчим органом. Ми нічого не розслідуємо. Ми заслуховуємо всі сторони і приходимо до висновків. Да? Щоб вона була неупереджена і політично не заангажована, до нашої ТСК входять всі представники всіх фракцій, в тому числі, наприклад, «Голос», Сергій Рахманін, співголова фракції «Голос», да? І генерал-лейтенант, герой України, генерал-лейтенант Забродський від партії «Європейська солідарність». В нас два герої України, військових, які входять до цього ТСК. Тому, коли ми почали заслухувати, ТСК об'єднує всі ці епізоди всіх складів, пожеж і вибухів на всіх складах. Ми почали з Балаклеї, тому що це саме великий військовий склад в Європі. І це було перший такий випадок і дивні обставини цього теракту, я б так сказав. Да? Що ми, коли ми почали, десь ми 3-4 місяці витратили на те, щоб заслуховувати слідчих з Харківського підрозділу СБУ, яке вело слідство, експертів, людей, які були очевидцями цих подій і таке інше. Що ми виявили в ході цього заслуховування? Що, по-перше, спочатку версія була саме підрив. Це було в 2017 році, коли підрив здійснили, залучили до цього Харківський інститут Бакаріуса. Потім якимось магічним чином все почало змінюватись незрозуміло. Хтось з Києва, з начальства, прилетіло, сказало, що це був безпілотник, тому що були якісь сигнали від дані аероруху, що нібито на радарах було зафіксовано рух якогось об'єкту, який схожий на безпілотник. Ну, тобто ви розумієте, що на радарі це просто крапка, да? Ну, але за даними Украероруху, ну, зробили висновок, що це безпілотник. Потім чарівним способом всі люди, які не були не згодні з цією позицією, вони почали звільнятися чи за власним бажанням, і які зараз свідчать про те, що на них був тиск, чи їх просто відсторонювали від слідства. Цю експертизу миттєво передали на інший інститут в Києві, і тоді Київський інститут підтвердив цю версію про те, що це версія з безпілотником. Коли проводили слідчий експеримент, то люди, які проводили, слідчі, які проводили цей слідчий експеримент з Украерорухом, самі визнали, що для того, щоб вони спочатку спробували безпілотники, і нічого на радарах не було видно, а потім вони взяли такий навчальний пасажирський літак, великий,
І тоді він показався на радарах аероруху. На наше питання, чи ви знаєте хоча б одну модель, яка може бути ударного безпілотника, яка є на озброєнні Російської Федерації, яка могла б бути похожа по розмірах, вони сказали, що не знають. Ми потім закликали представників Головного управління розвідки України і спитали їх, чи є розвіддані, що такі безпілотники існують на озброєнні. Таких даних теж немає. Потім ні жодного разу такі безпілотники не застосовувались, в тому числі і в Сирії вони не застосовувались. І потім ми знайшли оригінальних ці експертів, яких залучили в перші ж дні з Інституту Бакаріуса. І вони спочатку дуже-дуже не хотіли, бо боялись. Вони от казали, що ми побоюємося казати про те, що ми бачили, і наші попередні висновки, які були тоді, тому що в них вони бачили воронки, вони на дні цих воронок знайшли вибухові речовини, які не могли бути в цих ящиках з боєприпасами. Інші просто вибухові речовини, і вони зробили висновок, тобто ми озвучуємо просто експертизу. Є експертиза Київського інституту, яка казала, що це безпілотник, але їхні свідчення всіх, коли ми розглядали, вони виглядали дуже слабко. Да? І є інша зараз експертиза, яка каже, що це було вибух зсередини. Тобто ми висновки одноголосно прийшли до висновку, що це був вибух всередині. Що зараз буде далі? І кому це вигідно було в такому дивіться, разі? Ну кому це вигідно, тут може бути дуже багато теорій конспіраційних. Ваша так? слідча комісія має у нас, якісь ні, ми не на маємо питання. Таких повноважень, по-перше, це має визначати органи слідства. На що ми наполягаємо? Перше, ми вважаємо, що були спроби фальсифікувати результати слідства. Тому ми вимагаємо від Генеральної прокуратури, щоб слідство було передано в центральний главк. З Харкова було забрано до Києва в головне управління СБУ. Це перше. По-друге, ми вимагаємо, щоб була здійснена повна зараз експертиза, комплексна експертиза, для того, щоб побачити ще, можливо, запросити, бо зараз дуже багато розголосу, ми розуміємо, чому це. Ми хочемо запросити до цієї експертизи відомих волонтерів, військових, які знаються на вибухових речовинах, щоб всі побачили максимально відкрито цей процес був до суспільства доведений. Щоб не було жодних, ні в коєму разі, політичних спекуляцій на цю тему. І по-третє, ми хотіли б, звичайно, зараз будемо розглядати інші випадки по інших складах. І існують вже деякі свідчення про те, що це могла б бути серійна якась подія. Тобто там до цього була аудиторська перевірка на цьому складі і не тільки на цьому. В Балаклії. І вона виявила дуже великий недолік на 560 мільйонів гривень. І за тиждень до того, як це було б вже юридичним рішенням, стався вибух. Це наводить на якісь підозри. Ми не хочемо зараз нікого не звинувачувати, ніяких версій ніяких в жодному разі озвучувати. Ми хочемо, щоб зараз нове слідство було проведено максимально всебічно і неопереджено, і подивитись, який буде результат. А ваша слідча комісія продовжить розглядати аналогічні випадки на інших складах? По інших складах. Так, ми будемо просити парламент в цей четвер на позачерговій сесії подовжити нашу роботу, бо вона закінчилась за 6 місяців, подовжити ще на 6 місяців. Зрозуміло. Так, пан Железняк має запитання. Пане Давид, у мене до вас два питання. Перше, щодо діяльності ТСК. Ну, дивіться, у вас зараз майже рік є вся повнота влади. СБУ, ГПУ, ДБР, міністр оборони, я можу далі перераховувати. Ну, дуже добре, напевно, що парламент єдиний, хто намагається розібратися в цій ситуації, за що я вдячний всім фракціям, що долучилися. Але ну, хотілося б вже побачити якийсь результат, а не те, що ми тільки отримуємо зараз інформацію. І друге моє питання, воно теж стосується безпеки, але, на жаль, на нього ще менше відповідей. От у мене в руках програма дій уряду. Питання оборони, яке впевнений, що має велике значення, особливо для нашої країни, особливо зараз. Приділено 5 строчок. Ні слова про НАТО, ні слова про реформи. Загальні тези. Про який документ? Про програма дій уряду. Вона ж не затверджена. Ну, він вже поданий в Раду. От мене до вас питання, як для представника коаліції. Тому що «Слуга народу» – це є коаліція. Вам не соромно за те, що уряд подав 5 строчок
з питань оборони, своїй програмі, по якій ми начебто як повинні жити хоча б рік. Зрозуміло. Дякую. Дякую за запитання. Ну, перше питання, я з вами погоджуюсь, але ви повинні розуміти, що в таких резонансних випадках не може бути. Якщо б зараз СБУ чи ГПУ чи хтось з правоохоронних органів просто заявила, що це версія, вона неправдива, і що це був підрив, всі б сказали, і так вже кажуть в Фейсбуці, да, наприклад, всі б сказали, що це політичне переслідування попередників влади, військового прокурора колишнього, там, міністра оборони і таке інше. Тому, коли ми залучили парламент, насправді ж слідство веде теж саме СБУ і ГПУ, правильно, здійснює нагляд. Але коли ми маємо парламентський контроль, і цей парламентський контроль представлений всіма фракціями, ми можемо заявити, і ми будемо бачити, що це неупереджене слідство. Це дуже важливо. Щодо програми дій уряду, тому вона і не прийнята, і не буде прийнята, тому що я сам представник Комітету нацбезпеки та оборони, і ми вже звернулись з дуже багатьма питаннями по цій програмі, що там треба врахувати дуже багато інших речей по обороні. Я з вами погоджуюсь, що воно виглядає погано, і тому я думаю, що доопрацьований план буде виглядати набагато більше і набагато краще. Якраз у мене теж є запитання з приводу доопрацювання Кабінету міністрів. Кабінет же міністрів до цих пір повністю не укомплектований. Тобто три посади міністрів і ще не мають своїх очільників повноцінних. Це міністр енергетики і екології, міністр науки і освіти і міністр культури. Ну, так? Насправді міністр енергетики в нас ВО є, тимчасово виконуючий обов'язки. Вони всі ВО або тимчасово ВО. Але чому парламентська більшість не вимагає від Кабінету міністрів заповнити повноцінними посадами? Я вам поясню, то дуже негативно в суспільстві був прийнятий той факт, що коли ми наймаємо фактично нового міністра в уряд, а потім він не виправдовує надії, ми його змінюємо, якщо це швидко, то це дуже негативні наслідки. Тому ми вирішили робити це в накшталт корпоративного сектору, де є випробувальний термін. І от ВО це фактично і можна розглядати як випробувальний термін. І коли міністр вже показує якісь результати, співпрацює з парламентом, і всі бачать, що це нормальний вибір, тоді ми його виносимо в Верховну Раду і призначаємо. Ну, але вам не здається, що в час економічної кризи міністр енергетики, Міністр енергетики це дуже посада критично важлива. Критично для важливо, я з вами економіки. Погоджуюсь, але це дуже важлива посада, і саме тому дуже легко зробити якусь помилку. Тому той міністр, який зараз виконує обов'язки, це був підібраний міністр, так? І зараз вона здійснює програму антикризового реформування отраслі, галузі. І фактично ми маємо зараз подивитись ті результати, які ми очікуємо отримати на протязі першого місяці. І після того будемо ставити питання щодо голосування її в парламенті на постійну посаду. Зрозуміло. Пан Герасимов. Дякую, пане Андрію. Пане Давіде, от ви кажете, виконуючи обов'язки, подивимося, як працює, і після того, якщо добре працює, призначимо. А чи не занадто дорогі експерименти над людьми і країною? Я поясню, що я маю на увазі. Рішення виконуючи обов'язки, рішення повноцінного міністра, ну, от ви вже знаєте, а ті, хто, скажімо так, в гарному сенсі бюрократи, вони знають, це дві великі різниці. Да? Бо виконуючи обов'язки не має багато повноважень, які має повноцінний міністр. Це по-перше. Ви маєте на увазі офіційно повноваження чи... Ну, наскільки я пам'ятаю, навіть виконуючий обов'язки не може голосувати під час засідань Кабінету міністрів. Артур Володимирович, ви ж пам'ятаєте, колишній міністр охорони здоров'я Уляна Супрун була 4 роки, здається, виконуючий. І дивіться, в ситуації, коли дійсно ситуація надважка, коли країна вже не котиться, а летить в економічну кризу, от такий кадровий підхід, він взагалі є неприпустимим. Я б назвав його дуже дивним і незрозумілим. Тому що дійсно ви призначаєте міністрів, звільняєте міністрів, причому з незрозумілих причин. Ви говорите про певних керівників державних, частина, один з яких, наприклад, присутній в цій студії. Вони добрі керівники. За два дні ви кажете, вже вони погані, звільняєте. Ну, тобто, от можете пояснити, чому така хаотична і дивна кадрова політика? Можу пояснити. По-перше, щодо того, в кризових ситуаціях, чи може ТВО працювати. Уляна Супрун зайшла, здається, в дуже кризову ситуацію з охороною здоров'я сектором і була 4 роки ВО чомусь.
Ви ж можете якраз пояснити? Наводили як негативний приклад. Ні, ну вона ж працювала, і ніхто ж не сумнівався в тому, що вона має право приймати важливі рішення, робити реформи і таке інше. Тобто це не заважає. Давайте правді в очі дивитися. Це не заважає. Це тільки економіки. Пане Герасимов, я попросив Давида послухати вас, тепер послухайте його. Аспект. ВО може сприйматись підлеглими трошки слабше, ніж постійна посада. Але якщо міністр сильна людина, то вони сприймають її як треба. Але я ще раз повторюю, для важливих галузів дуже важливо не зробити помилку. І тому я вважаю, що це... Пан Уманський сильна людина? Пан Уманський нормальна людина. А чого ви його звільнили? Ну, там були свої причини до цього. Які свої? Те, що він заявив, що крадуть 10 мільярдів на місяць? Ні, а пан Уманський, якщо б він заявив і хтось не погоджував, він зараз не був би радником Офісу Президента і не очолював би фактично слідчу групу. Окей, якщо він сильна, нормальна людина місць, чому ви його звільнили? Але він аналітик. Ви ж зрозуміли, що є аналітичні люди, а є менеджери. Тобто у пана Уманського він дуже високі аналітичні здібності, але коли він почав управляти, а ті, хто з бізнесу, наприклад, Олександр, він дуже розуміється, що є люди, які можуть бути гарними консультантами, а є люди, які можуть бути гарними менеджерами. І ось тут треба обирати. Ми швидко подивилися. Оскільки я пам'ятаю, ви ж його призначали. Навіщо ви його тоді призначали? Якщо б він був зараз ТВО, ви б не задавали це питання. Якраз ситуація з паном Уманським навчила те, що краще використовувати підхід ТВО, себе зарекомендував, дає результат, є довіра серед парламенту і потім призначення. Мені здається, що це логічно, нормальний крок. А ще ситуація з Ємцем, з Гончаруком, з Бородянським, з ким там ще? Так ви ж самі критикували дуже Гончарука. Це ж ваше було. Освіти, культури і інші. От чому, між іншим, освітян забрали зарплати. Тому що спеціально, мені здається, зробили їх без міністра, який би мог захищати і лобіювати їх на кабінети міністрів. І замість того, щоб забирати гроші у центральних апаратів, центральної влади, забрали у вчителів. Добре, пан Громико, президент Української асоціації виробників електротехніки, от якраз до нього апелювали. Від имени бизнеса. Да, от имени бизнеса я тоже хотел кадровый как раз вопрос задать. Мы, как ассоциация наша, мы также входим в Раду бизнеса. Есть еще целый бизнес 100, совет бизнеса, да, реальный сектор экономики. Вот, в общем-то, мы с ними обсуждали. У нас была очень широкая поддержка. На прошлой неделе мы обрадовались тому, что президент решил всерьез заняться реформами, о которых мы много действительно говорим. И должность вице-премьера по реформам, создать такую должность, ну, в общем-то, и назначить там Михаила Саакашвили, там можно по-разному к нему относиться, но многие, кто были в Грузии, совершенно очевидно понимают, какие реформы они добились и какие, в общем-то, и нам надо добиваться, да. Вот у меня, в общем-то, вопрос, потому что мы подготовили ряд действительно пунктов, очень простых, уже на трех листах максимально сузили. Я бы хотел Давиду передать, наверное, после передачи этой, для того, чтобы донести действительно до президента. Мы бы очень хотели бы, чтобы был человек вот, или вице-премьер, я не знаю, руководитель опять Совета национальных реформ. Вот с кем можно было бы обсуждать действительно реформы, которые очень необходимы в экономике. Да? Это традиционные реформы, судебная правоохранительная реформа, детенизация, дерегуляция. Да? Это реформы, которые сегодня требуют просто срочного решения вопросов, потому что сегодня экономика, как было уже сказано, действительно катится в тартарары. Мы все прекрасно понимаем, что речь идет о нескольких миллионах человек, которые могут оказаться безработными, и которые мы действительно даем такие предложения, которые могут остановить эту безработицу, провозгласить импортозамещение. Мы можем сегодня побороться за перемещение азиатских производителей в Украину. Я бы хотел, чтобы вот такие вот кадровые вопросы, в которых было предложение, да, было озвучено А, ну, надо доводить, наверное, уже говорить Б. Я хочу уточнить, вы вот кажете, передать президентові. Вы хотите саме президентові? У нас все-таки парламентско-президентская республика. Совершенно верно, поэтому я передаю Давиду Архамию на его изучение. Если была бы поддержка президента, мы же сегодня понимаем, что президент высокое доверие, во-первых, по-прежнему у него самый высокий рейтинг. И если президент действительно берется за контроль этих пунктов, то мы, как ассоциация, и мы прекрасно понимаем, что это... Ну, чинного складу, вони вас не чують, ну, не мають такої вимоги, вони вас не чують чи не здатні? Ну, тобто, чому... Запит зрозумілий, але є ж уряд, чому вони не здатні зробити це? Це якраз був вопрос кадровий, був міністр економіки господин Милованов, ми вже пішли по пунктам йти, змінили міністра економіки. Пане Рахамія, ви можете передати ці пункти президенту? Я точно з удовольствием передам всі ваші пункти наработки, і дійсно у нас зараз є робоча група внутрі парламенту, которая базируется, основывается
на основе экономического комитета, да, который нарабатывает отраслевые решения, стимулирование развития различных отраслей, понимая, в какой ситуации находится экономика, да, что нужно, ну, предпринимать многие шаги по стимулированию развития различных отраслей. Мы встречались уже там с легкой промышленностью, с фармацевтической промышленностью, с научно-исследовательскими разработками, вот как отрасль, если ее рассматривать. С айтишниками, там, слава богу, там плюс-минус не нужно сейчас, у них там нормальная ситуация. Да? Встречались с пищевой промышленностью, тобто, с текстильной. Выходу с кризы. Это программа выхода из кризиса различных отраслей. Она еще нарабатывается, там серия законодательных инициатив. Вы же понимаете, что законодательные инициативы, для того, чтобы они прошли в зале без знаменитых десятков тысяч правок, нужно отработать между всеми фракциями и в режиме консенсуса подавать и быстро голосовать. То це програма парламенту чи уряду? Це програма парламенту. А уряд... Почекайте, почекайте, пане Герасимов. Великої кількості поправок зі своєї фракції програма відпрацюєте. Програма уряду буде така сама? 15 ви внесли. Це спільна програма з урядом, чи в уряду буде своя дивіться, програма? Дивіться, у нас є своє бачення, потім ми це обговорюємо з профільними міністрами, досягаємо якогось консенсусу і після того реалізуємо, як, тому що виконавча влада має виконувати потім те, що ми будемо приймати. Да? Щодо вашого питання про чи віце-прем'єра по реформах, чи якийсь орган, який може координувати, бути таким інтегральним органом, на мою думку, це моя особиста думка, що інтегральним органом в цьому трикутнику, де є парламент, кабінет міністрів і офіс президента, треба робити якусь таку платформу. Раніше це була, здається, Нацрада реформ, да, яка, де сиділи представники всіх профільних комітетів з парламенту, всі профільні міністри і представники офісу президента. Тоді разом можна напрацьовувати швидше і реалізовувати якісь рішення. Дякую, пане Арахамія. Дякую. Давид Арахамія, лідер фракції «Слуга народу».